Добрий день, вітаю усіх, хто нас слухає. Це медлабораторія на радіо НВ, проект, де ми говоримо про здоров'я та медицину. Сьогодні про. Здоров'я і захворювання ще топодібної залози протягом останнього місяця чи може двох в нашому суспільстві особливо активно обговорюється катастрофа на Чорнобильській атомній електростанції і подія, що трапилася 33 роки тому. Очевидно, що ця хвиля інтересу до трагедії пов'язана із телевізійним серіалом Чорнобиль, який нещодавно з'явився. В прокаті на екранах мається на увазі, і ми також вирішили не залишатися осторонь цієї тематики і поговорити про деякі медичні наслідки тої аварії, і ті наслідки, які ми і досі на жаль можемо спостерігати. Якщо згадати ті часи після вибуху перші роки, то серед людей на Чорнобиль. Так званий списували будь-які хвороби населення. Ну, щоб це не було. Яка хвороба не є, це все казали, що це все через радіацію. Звісно, що в більшості випадків причинно-наслідкового зв'язку не було. Але на деякі аспекти нашого здоров'я Чорнобильська аварія і та радіація, яка вивільнилася в її результаті, вплинули без сумніву. І один із таких аспектів це захворювання щитоподібної залози. Саме про них ми сьогодні будемо говорити, а в гостях у нас. Пані Оксана Сулаєва, доктор медичних наук, та заступник директора з наукової роботи лабораторії CSD. Пані Оксано, вітаю вас. Доброго дня! Дякую, що завітали. Скажіть, будь ласка, чи правильно буде сказати, що саме щитовидна залоза це той орган, який в першу чергу і найбільшою мірою постраждав внаслідок аварії на чаес? Ну, якщо казати про довготривалі наслідки, то абсолютно точно. Якщо ж казати про гострі наслідки Чорнобильської аварії, то в принципі у гострий період могли бути були бути вражені інші органи, оскільки радіація вражає всі органи і тканини з високим рівні, рівнем поділу клітин. Але якщо казати про такі довготривалі річні наслідки, то безумовно це шитоподібна залоза. Ну, якщо казати про е, ті наслідки, які виникали в перші uh -huh. дні, тижні і місяці, то тут зрозуміло це інша історія, так, так, і так, так. в серіалі ми uh -huh. також можемо бачити ці дуже ну, скажімо так, страшні е, uh -huh. картини. Про це ми сьогодні не будемо говорити е, взагалі. Якщо говорити про довготермінові наслідки, крім е, щитоподібної залози, які ще. Захворювання стали траплятися частіше саме mm -hmm. через радіацію? Ну, в першу чергу, це весь спектр пухлинної патології. І звісно, що після Чорнобильської аварії та радіаційного ураження значно зросла частота різних варіантів пухлин, в тому числі шитоподібної залози. Крім того, ще одною мішенью радіації є гемопоетичні органи: червоний кістковий мозок. І, звісно, що тут радіаційне ураження могло призвести не тільки до збільшення кількості лейкозів, да, тобто пухлинно захворюваності, але й навпаки до тобто гіпопластичних та апластичних анемій, коли навпаки пригнічуються утворення клітин крові, ну і внаслідок цього розвиваються ці дефіцитні стани. Це те, що в народі все називається напевно не дуже правильно чи зовсім неправильно раком крові. Ось така ну, рак крові то скоріше за все лейкози, та ча угу. частіше за все з цим це асоціюється. А, а анемії це навпаки той тобто, стан, коли пригнічується утворення клітин крові, зокрема еритроцитів. Тобто тут два види змін: або пригнічення утворення клітин крові, або навпаки промоція пухлинного росту, ну зокрема, розвиток лейкозів. Але цікаво, якщо ми говоримо про дітей, які народилися вже абсолютно очевидно після. А цієї катастрофи, то захворюваність у них на різні захворювання крові, вона пов'язана з радіацією чи то якісь інші причини Ну, злі? справа в тому, що прямо такої прямої кореляції я озвучити не можу. Якщо з щитовидною залозою все просто, да і йод 131 який є радіоактивним, він накопичується в щитовидній залозі, і він дає оцей мутагенний ефект, то такого прямо, такого прямого зв'язку з гемобластозами, ну як Такого немає, проте ми розуміємо, що знов таки радіація це потужний мутаген, і він спричиняє таку загальне збільшення частоти тих чи інших пухлинних захворювань, в тому числі і гемопоетичної системи. Гемопоетична система це ну, система да, кровотворного система кровотворних органів. органів. так. зрозуміло. Сьогодні ж ми все таки про щитоподібну залозу говоримо і для початку не завадило б розібратися в найбільш загальних рисах, що це за орган, яку роботу він в нашому організмі виконує. Будь ласка, пані Оксана. Ну, шитово видно або шитаподібна залоза це такий невеличкий, але досить романтичний орган, тому що він виглядає як метелик, він розташований на шиї, передня частина шиї. Ші, і коли описують локалізацію, то завжди прив'язують це до е, ділянки гортані, там, де розташовані хрящі гортані. У чоловіків вони більш виражені, називаються там адамове Яблучко. І в принципі, е, це залоза, яка за нормальних умов, ну, практично так наочно якось так не видна. І її збільшення можна її побачити можна тільки за умов збільшення. Да, і саме тоді клініцисти під час обстеження кажуть про те, що щось змінилося з цією залозою. В принципі, залоза достатньо проста. За своєю будовою, там є фолікули, стіночка яких утворена клітинами, фолікулярними пітелія, і є це клітини, які виробляють окремий гормон. І е, ключова функція цієї залози, це ендокринна залоза, це виробка гормонів. Гормони це тиреоїдні гормони, ключові з них Т3, Т4. Їх складна назва: трийотеронін і тетрайотеронін. А інші гормони, ті, що виробляються це клітинами, це гормон кальцитонін. Він регулює рівень кальцію в крові і мінералізацію кісток. Ну, в принципі, нібито все просто, але насправді... Ситуація дещо більш складна, тому що шитовидна залоза знаходиться під контролем гіпоталамо-гіпофізарної системи, і зміни в ній можуть бути не тільки прямі, да? а вони можуть бути зумовлені змінами в регуляції з боку гіпоталамуса та гіпофізу центральних органів ендокринної системи. Ну і крім того, треба пам'ятати, що ці гормони, які виробляє щитовидна залоза, вони є універсальним регулятором. В принципі, вони теж дуже прості. Насправді, це похідні амінокислоти розни. Ну, казалось би, Що да. таке амінокислота? Одна амінокислота, але е, похідні ці вони пов'язані пов з йодом, і е, е, ефекти тероїдних гормонів вони є е, універсальними. В організмі складно знайти клітину, яка б не була мішенью для тероїдних гормонів. Отже, вони діють майже практично на все. Ну і звісно, що така універсальність з одного боку це супер, да? а з іншого боку, ми розуміємо, що коли є дефіцит або. Зайва кількість цього гормону, то це вражає майже всі системи та органи? От сьогодні ми якраз і поговоримо угу. про те, що буває, якщо цих гормонів надто багато чи надто мало. А ви, Оксана, згадали про йод. І напевно угу. будь-яка людина чула, що ось, коли говорять про ще то подібну залозу, то кажуть, що треба їсти йод. І ми навіть прекрасно всі чудово знаємо, що в магазинах продається йодова насіль. Чому? Це важливо для здоров'я щитоподібної залози йод. Ну, Справа в тому, що ми вживаємо йод, ну, ви сказали, треба їсти йод, треба їсти не йод, треба їсти здорову їжу. Так? Ми вживаємо йод через воду та продукти питання. Харчування харчування. Так. так, дякую. І насиченість цих продуктів йодом вона залежить від того, скільки цього йоду знаходиться в почві. Ну так в землі. Так, в ґрунті, землі, в, природі. Так, в землі та в воді. Ну і звісно, що ця насиченість вона різна. Коли, якщо казати про а, ті регіони, які знаходяться вздовж морського узбережжя, то звісно, що там рівень йоду набагато вищий. Якщо ж казати про гірські місцевості, то звісно, що це досить далеко від моря, і звісно, що при цьому, як правило, а, вміст йоду набагато менший. Людина має а, щоденно вживати десь близько 50 місяців. mikro gram je fjodo na dobu. Як це собі можна уявити? Це ну, звісно, на, що на ніхто не вагах. буде цього, цього міряти. Да, але справа в тому, що в принципі, ну, є такі загальні ознаки достатнього е, е, вживання йоду, да, і є ну, вже відомі дані про вміст йоду в, то, в тих чи інших регіонах. І всім відомі так звані ендемічні регіони, тобто ті, в яких рівень йоду е, і в продуктах, і в е, воді він на, значно нижчий. Ну і звісно, що Цих умов є необхідність в якоїсь йодопрофілактиці, да тобто в тому, щоб контролювати споживання йоду і розуміти, що ну, в принципі без цього можна мати певні ускладнення. А так. якщо ми говоримо про Україну, то де ось такі дефіцитні регіони ну, в нас розташовані більшою мірою це західні регіони, це Закарпаття, Волиня, Рівно, ну західні ті, що віддалені від морського узбережжя. Ну і більш Північні регіони але ну знов таки справа в тому, що тут мало просто казати про сам регіон, треба розуміти, що споживає людина. І звісно, що якщо людина харчується правильно і споживає достатню кількість морепродуктів, да, певні продукти, які ну, мають більший вміст йоду, да, там певні крупи, наприклад, гречка, да, або певні фрукти, та ж хурма, вони мають більший вміст йоду порівняно з іншими. То звісно, що за цих умов. Є шанси отримувати йод з нормальних органічних продуктів, і в цьому випадку не буде потреби в тому, щоб вживати якісь додаткові бади або якісь препарати для того, щоб насичити організм достатньою кількістю йоду. Тобто, все в наших руках. Якщо ми говоримо про йодовану сіль ось таку популярну, то вона справляється з. Тією яку е якої належить робити, тобто вона поповнює наші потреби в йоді, Ну, безумовно поповнює, тому що є розповіді uh -huh. про те, що вона навіть може бути і шкідливою. Я чув uh -huh. про це. Це правда чи не зовсім? Ну ви ж знаєте, що кожна проблема вона має різні боки, і з єдованою сіллю, в принципі, така ж ситуація все не досить однозначно. Колись були такі виконані серйозні дослідження в ендемічних регіонах, в європейських країнах. Вели таку масову йодопрофілактику через йодовану сіль і показали, що дійсно покращилася ситуація, стало менше ну, зобів йододефіцитних станів, все супер. Але справа в тому, що іноді надвживання йоду теж може бути шкідливим. Коли це робиться масово, не персоналізовано, а масово, то це іноді може призводити до йод індукованих уражень щитовидної залози. Тобто, що занадто, то нездраво. І звісно, що тут треба Ходити до цього зважено. І колись в Україні теж були такі дискусії щодо того, щоб вести оцю державну програму йод профілактики, що всі масово вживати тільки йодовану сіль. Але справа в тому, що є, якщо в нас є інші джерела йоду, то чому не вживати ці здорові продукти, які мають йод як нормальний органічний компонент? Так, а вживання солі, воно ж має знов таки. Дію. Це сіль Не тільки йод, це собі ще, є ще є сіль. І сіль на вживання солі, воно теж має створювати. Це наслідки. гіпертонія, як ми знаємо, угу. і це один із, все-таки найнебезпечніших, мабуть, продуктів із таких Ну, Це від дози. так. Так, До п'яти до угу. грамів, наскільки я пам'ятаю, на день Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує. Почти, можливо. Який ви освічений. Я в грамах М не можу сказати. У мен, мене просто угу. гарна пам'ять, як я вважаю. У нас залишається ну, буквально вже одна хвилина до завершення першої Частини Давайте перерахуємо основні ті продукти, які є доступними більш-менш для нашого населення, які містять в собі йод, які варто споживати. Ну, як я вже казала, це в основному морепродукти. Звісно, що супер, якщо людина має можливість вживати таку якісну рибу, включаючи лосось з досить великою жирністю, там є і досить великий спектр поліненасичених жирних кислот, які є дуже важливими і дуже корисними для організму, для профілактики серцево-судинних захворювань. Там досить високий рівень йоду, ну і безумовно інших мікроелементів. Але не у всіх є можливість вживати. Лосос, ми з вами це розуміємо, тому є більш доступні продукти, як морська капуста. Вона містить в собі достатньо всього, не тільки йоду, і, в принципі, це є дійсно корисний продукт, і він є доступний за ціною. Більш того, саме морська капуста, вона, в принципі, використовується як джерело для а, різних бадів. Да? А ми йдемо зараз на перерву, продовжимо буквально за кілька хвилин залишайтеся з нами. Це медлабораторія. Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Нагадую, це медлабораторія на Радіо НВ. Кажемо те, що знаємо. Мене звати Дмитро Сімонов. В гостях у нас сьогодні Оксана Сулаєва, доктор медичних наук, заступник директора з наукової роботи лабораторії CSD. Говоримо ми сьогодні про здоров'я та захворювання щитоподібної залози. Пані Оксано, скажіть, будь ласка, якщо говорити про захворювання, то. В Україні які з них трапляються найчастіше, найбільш поширеніші? Окей, дуже цікаве, дуже складне таке, дуже ємне питання. Ну, справа в тому, що частіше за все лікарі і пацієнти зіткаються зі збільшенням шитовидної залози. В принципі, це називають таким терміном зоб, да, тому що це на, ши, на шиї, ну і асоціюється з зобом як у птахів. Ну і звісно, що цей зоб він в принципі може бути абсолютно різний за генезом. Це може бути дифузне збільшення шитовидної залози, наприклад, в тих же ендемічних районах щитовидна залоза, вона збільшується в розмірах, щоб захоплювати більше йоду, і таким чином компенсувати йоду. От біфіцити. Їй не вистачає йоду, якого йоду, немає в ґрунті, і вона нарощує Збільш. так би свою масу, щоб компенсувати так, це. Так, так. І при вдається цьому, це? Ну в принципі, вдається, і справа в тому, що достатня кількість пацієнтів з таким от зобом вони мають абсолютно нормальну функцію щитовидної залози. Тобто вона це компенсує за рахунок збільшення своєї маси. А що таким людям робити зазвичай, вони? Звернулись до лікаря, їм призначають якісь препарати йоду чи що? Ну, йодопрофілактика. Якщо за потреби це необхідно, тобто є зрушення у функції шитовидної залози, залози, то тоді вже ендокринолог призначає те чи інше лікування. Залежно від статусу, функціонального статусу шитовидної залози. Крім того, збільшення шитовидної залози може відбуватися за рахунок вузлів, так? тобто не дифузно збільшується, угу. а утворюється вузол. І досить часто такі вузли є автономними, тобто вони нарощують свою масу внутрі органа автономно, незалежно від органу, незалежно від центральної регуляції з боку гіпоталамусу і гіпофізу. Тоді це буде називатися вузловий зоб. Або цих вузлів може бути багато, буде називатися багато вузловий зоб, але знов-таки функція шитовидної залози при цьому може бути навіть нормальною. Інша справа, коли мова йдеться про дифузний токсичний зоб. Це зовсім інше захворювання. Це пов'язано в принципі з аутоімунним захворюванням. Виробляються антитіла, які урожають щитовидну залозу. І щитовидна залоза взагалі інфільтрується от, лімфоїдними елементами, імунними клітинами. Але при цьому, при дифузному токсичному зобу, зобі, або інакше його називають хвороба Грейвса, відбувається активація рецепторів до тиротропного гормону, того гормону, яким гіпофіз стимулює щитовидну залозу. Так, а що це значить, якщо сказати? Це більш ну, проста масло. Я до цього казала, що щитовидка знаходиться під контролем гіпофізу. Гіпофіз знаходиться ну, в межах мозку, да? недалеко від нього. Окей, в центральній нервовій системі і він стимулює шитовидну залозу за допомогою гормону: тиротропний гормон або тиростимулюючий гормон. Цей гормон пов'язується з клітинами на поверхні клітин шитовидної залози є рецептори, він пов'язується з рецепторами і заставляє клітини продукувати більшу кількість гормонів. Так от є антитіла, при е, хворобі Грейвса, які зв'язуються з рецепторами до цього тиростимулюючого гормону і імітують, ніби тоді цього тиростимулюючого гормону. Е, фолікулярні клітини вважають, що їх стимулюють, вони виробляють більшу кількість тиреоїдних гормонів, і в результаті ми маємо тиреотоксикоз. Тому цей зоб називають токсичний зоб. Да? Ну і звісно, uh... а як це відбивається на організмі людини? Вона якось змінюється зовні? Як uh -huh. організм починає інакше функціонувати? Мається на увазі, чи можна це ось? Помітити так, якось. Так, так. Ну, звісно, що якщо більше гормонів, це вже буде гіпертиреоїдизм називатися цей стан. І за цих умов страждають органи і клітини мішені. А ми з вами казали, що в принципі мішенями тиреоїдних гормонів є майже всі клітини і тканини нашого організму. Ну, і Найбільш часті симптоми, симптоми це а, пітливість, тому що стимулюються потові залози. Крім того, тахікардія або збільшення частоти серця скорочень. Звісно, щоб відбуваються зміни з боку нервової системи. Це більш високий рівень збудженості, емоціональна така висока лабільність. А, крім того, а, ну, змінюються кожні покрови, можуть змінюватися певні з'являтися ознаки а, офтальмопатії, тобто ну, такі більш випучені глазки, mm -hmm. якщо казати таким більш. Простою зрозумілим, умовою. да, зрозумілою мовою. Ну і звісно, що, в принципі, ці зміни вони мають в собі аутоімунний механізм розвитку. І звісно, що за цих умов необхідна правильна діагностика. В першу чергу побачити, що є ознаки гіперфункції шитовидної залози, а по-друге, визначити ключовий механізм. І залежно від цього, тоді вже ендокринолог або ендокринний хірург приймає рішення щодо правильного лікування цього пацієнта. А які є ще симптоми, які Мають людину змусити замислитися і піти до лікаря, підозрюючи, що це може бути проблема із щитоподібною залозою. Ну, найчастіше за все, таким ключовим симптомом, якщо немає гіперфункції щитовидної залози, є збільшення в області шиї. Візуально да? тобто, такі... Візуально, просто Візуально, можна да, Є такий естетичний дефект, який ну напру напружує і заставляє людини звернутися. Треба сказати, що захворювання щитовидної залози вони, ну, десь три в 4 рази частіше є у жінок, ніж у чоловіків. Тобто... А чому так? Ну, ви ж знаєте, організм жінки він такий дуже-дуже. Ну, інший, е, ніж у чоловіка. Да, це, е, тонка субстанція. І звісно, що вірогідніше за все це пов'язано з, з е, гормонами, статевими гормонами. Е, тут прямого механізму, який би повністю все це описував, поки що немає. Крім того, е, та, та ж е, аутоімунна патологія, е, хвороба Грейвса і аутоімунний тіроїд Хашимота, вони теж частіше спостерігаються у жінок. Тобто, ну, в принципі, багато них захворювань вони частіше розвиваються у жінок. І можливо, що в принципі це можна пояснити частково, ну більш частою захворюваністю на аутоімунні хвороби. Ну і крім того, є ще один фактор, так, це фактор вагітності під час вагітності жінці потрібно набагато більше йоду, і звісно, що при цьому і напруженість роботи шитовидної залози, і потреби в субстратах вона вони теж зростають, і це може накладати певні такі відбитки на структуру захворюваності. Тобто, тут у нас такий цікавий важливий практичний момент. Маємо наголосити, що саме жінки в першу чергу мають бути. Надзвичайно уважними до своєї щитоподібної залози, тому що ць захворювання цього органа в них трапляються у кілька разів частіше. І якщо вже ми говоримо саме про жінок, то тут ще, очевидно, треба зауважити, що захворювання. Щитоподібної залози вони можуть спричиняти певні проблеми пов'язані з вагітністю і виношуванням. Що розкажіть, будь ласка, uh -huh. трішки більше no, справа в тому, що ви абсолютно праві. Дійсно, захворювання щитовидної залози, і дисфункція щитовидної залози дійсно накладає відбиток на репродуктивну функцію. І тут треба почати з того, що ну, багатьох жінок з гіпофункцією або з гіп з гіпотіроїті станом, як правило, Спостерігаються проблеми з тим, щоб завагітнити, да? тобто безпліддям може бути. Крім того, є проблеми з виношуванням вагітності, з проходженням самої родової діяльності. Крім того, ну, як ми вже сказали, під час вагітності потреби вони і в йоді, і в тіреоїдних гормонах вони зростають на порядок. Ну, і звісно, що це теж вимагає ну, такого більш уважного і ретельного відношення до стану шитовидної залози. тому що це, крім того може відбуватися ще й на розвитку самого плода. Якщо є недостатня кількість йоду, наприклад, в тих же ендемічних регіонах, то в принципі це може спричиняти розвиток вроджених станів, да, коли є вроджена дисфункція або дизморфогенез, тобто ненормальний розвиток шитовидної залози у плода. І наскільки я пам'ятаю, то нестача. Йоду вона може призводити і до навіть певних розумових порушень мається на увазі у дітей. Абсолютно точно. В принципі, навіть на самих ранніх стадіях ембріогенезу вже є рецептори до тиреоїдних гормонах в клітинах ембріончику, і е, ці е, гормони вони є ключовими регуляторами розвитку мозку. І нестача цих гормонів, воно спричиняє порушення розвитку нервової системи в першу чергу. Крім того, можуть бути певні особливості розвитку серця, але нервова система є ну, нібито ключовим споживачем оцих стереоїдних гормонів під час ембріонального розвитку. І народження дитини з гіпофункцією шитовидної залози воно дійсно чривато розвитком кретинизму, так званого, тому що порушення розвитку нервової системи це порушення розумової діяльності, когнітивних здібностей, Ну і звісно, що це вже на довгі роки. І це я перепрошую не якісь історичні факти, це те, що трапляється в сучасній Україні. Так, так, так. І це дійсно досі ще є певна кількість таких випадків з гіпофункцією шитовидної залози. В принципі, ну, за статистикою, 85% таких випадків пов'язано з порушенням розвитку шитовидної залози. Але як причина це може бути дійсно йододефіцит. І, звісно. Тому саме під час вагітності дуже важливо звертати увагу на раціон і достатню кількість йоду ну, та інших речовин, вітамінів, мікроелементів у раціоні. А на початку нашої програми ви розказали, що серед, через, перепрошую, радіацію, яка ось вивільнилася. Потрапила в довкілля після аварії на ЧАЕС, Зросла кількість різноманітних пухлин в різних органах, і в тому числі, і в щитоподібній. Залозі, яка ось статистика цих захворювань чи збільшується вона протягом останніх десятиліть, які пройшли після цієї аварії, чи вона на якомусь стабільному рівні, і якою вона є в порівнянні з іншими країнами, ось сусідніми, зокрема до нас, європейськими? Класне питання. Справа в тому, що в нашій країні цим дуже так ретельно займався інститут ендокринології і моя колега Тетяна Іванівна Богданова, вона прекрасна спеціаліст. І вони разом з японськими та американськими вченими проводили дослідження саме у цих наслідків після Чорнобильської аварії. І, в принципі, показано, що перші десятиріччя вони проводили статистику, там, скільки я пам'ятаю, до 2004 року було зареєстровано значне збільшення раку шитовидної залози саме серед дітей, тобто, це в першу чергу стосувалося дитячого населення, але а, це діти, які народилися після аварії, після мається. аварії, так так. Ну тобто, це в такий слід після Чорнобильської аварії. А після цього стабілізувався рівень раку шитовидної залози серед дітей. Ну і в принципі є певні наслідки, і ну, в принципі така є світова тенденція до зростання частоти раку шитовидної залози у всього населення. А чому так? Ну, це, це теж таке дуже неоднозначне питання. З одного боку, за рахунок того, що дійсно ча частіше відбуваються такі захворювання, а з іншого боку, Діагностика стала набагато кращою, і в принципі, це ну, частково пояснюється саме покращенням діагностики і покращенням скринінгових програм, особливо в таких проблемних регіонах. І я думаю, що десь наполовину це пов'язано саме з діагностичними. Змінами. Тобто статистика, як відомо, це така дуже хитра річ. Якщо не вона так. показує, що якогось захворювання стало більше, це може розцінюватися не лише як негативний сигнал, але як би це не звучало, але й позитивний сигнал, тому що означає, що хвороби нові. Не виникають при цьому, але зате вони краще виявляються виявляти, так, і їх да. можна при цьому і лікувати, якщо їх виявляти на ранніх стадіях. Uh -huh. А я нагадаю, що це програма медлабораторія на радіо НВ. Кажемо те, що знаємо. В гостях у нас сьогодні доктор медичних наук Оксана Сулаєва. Говоримо ми про здоров'я та захворювання щитоподібної залози. Зараз йдемо на перерву, послухаємо. Випуск новин і повернемось в студію. За кілька хвилин залишайтеся з нами. Це медлабораторія на Радіо НВ, Проект, де ми говоримо про здоров'я та медицину. Мене звати Дмитро Сімонов. А в гостях у нас сьогодні Оксана Сулаєва, доктор медичних наук та заступник директора з наукової роботи лабораторії CSD. Говоримо ми про щитоподібну залозу. А, пані Оксана, ось. Ви сказали перед тим як ми пішли на перерву в кінці другої частини про те, що проблема ракуща та подібної залози вона стосується в Україні в першу чергу дітей. Я правильно вас зрозумів? Що... Не зовсім справа в тому, що то після Чорнобильської аварії так. зросла кількість раку товідної залози серед дітей. Але насправді, частіше за все, це знов таки захворювання, яке вражає жінок, і більш того, жінок ну, такого віку передменопаузального, тобто десь 40-45 років і далі. Крім того, частота захворюваності вона зростає з віком. Ну і чим старша людина, тим вищі ризики розвитку раку щитовидної залози. Але ви сказали, що ці захворювання, ця група захворювань, її кількість, їхня кількість зростає по всьому. Світу з різних uh -huh. е, причин, чи можна стверджувати, що в Україні цих захворювань більше, ніж я не знаю, в якійсь середньостатистичній uh -huh. європейській країні, ну знаєте, я була в принципі так приємно шокована, коли подивилася статистику раку шитовидної залози, по світу я ну, очікувала, да, що після Чорнобильської аварії наша частота раку шитовидної залози буде більша ніж в, в таких розвинутих розвинутих країнах, але справа в тому, що це не так, і якщо дивитися на. На частоту ракуші то залози в українській популяції, це то це це і Ну так умовних людини, людини на 100 тисяч. тисяч населення. А якщо дивитися на Америку, то там частота 5,7 і або 5,2, точно не пам'ятаю, але дещо вище. І якщо порівнювати, порівнювати з ін різними країнами в межах Європи, то теж все так неоднозначно. Десь воно вище, десь ну, нижче. Але в принципі ми знаходимося в межах такого референтних значень. В мене є так. надзвичайно неприємне припущення mm -hmm. з цього приводу. Ви казали про діагностику mm -hmm. та про. Її якість. Можливо, відповідь тут? Може, і тут, але ну, ми ж звертаємось до статистики. А як ви знаєте... А нічого іншого, крім статистики, ми не маємо. А, так, ну справа в тому, що останніми роками рівень діагностики захворювань шитовидної залози, зокрема раку шитовидної залози в Україні, набагато зросли. Зросли на. Такий близький до європейського та американського рівня. У нас є достатня кількість класних фахівців і е, ультразвукової діагностики, і ндокрині хірурги, які знають, як це робити, і є прекрасні морфологи, цитологи та патологи, які е, верифікують ці діагнози морфологічно. Е, ну, а якщо казати про рівень діагностики, то колись в Європі е, було проведене дослідження щодо частоти раку шитовидної залози при е, різних рівнях діагностики. І вони перевірили, яка частота, коли це клінічно ставиться, коли це ставиться на ультразвукові діагностики, і коли це ставиться після смерті. І вони визначили, що при аутопсіях, тобто після смерті, частота виявлення цих захворювань вона на порядки вища, ніж та, яка проводиться прижиттєво. Так, а що тобто, це що проблема... для нас це означає? А що ну, в них теж не дуже добре? Тобто як Людина кажучи... просто могла не звертатися, тому що це її не занепокоювало. І Саме ми говоримо про і Європу. шитовидно за і про Європу, і про Америку. Це точно такі ж дослідження. Тобто, якщо у людини немає ніяких симптомів, не збільшена шитовидна залоза, нащо їй йти до лікаря і перевірятися на предмет того чи іншого захворювання? Все нормально, людина спокійно, спокійно живе і ні про що не думає. Інша справа, коли щось занепокоїло, да? тобто що то видно, залоза збільшилась до неймовірних розмірів. Звісно, що за цих умов людина піде до лікаря, лікар направить на узі або на інші види діагностики, ну залежно від того, які результати дослідження. І звісно, що за цих умов буде щось виявлено. в нашій країні. На жаль, немає культури профілактики, да? немає культури цієї профілактичної медицини. Ми тільки зараз до цього приходимо. Да, і поняття про е, періодичні огляди у лікаря, да, про скринінгові програми це поки що наша мрія, да, а не реальність. І звісно, що це може бути недодіагностика. Але є і інший бік проблеми: є гіпердіагностика. Коли ми знаємо, що є от така, таке захворювання, ми його іноді бачимо там, де його немає. Да, і тут треба знов-таки знаходити золоту середину для того, щоб все робити відповідно. До міжнародних стандартів. Ну, щодо культури, про яку ви згадали, тут е, треба знову таки згадати піраміду Маслоу, на так. де люди спочатку задовольняють якісь е, базові рівні, і очевидно, тут треба констатувати той факт, що в нас. Люди не всі нагодовані, не всі mm -hmm. ситі, тому думати про те, що буде з ними через півроку, через півтора чи через п'ять вони здебільшого не хочуть. А як, от на вашу думку, чи за переконанням ваших колег мала б виглядати оця культура щодо щитоподібної залози? Як часто треба оглядатися, мається на увазі, звертатися mm -hmm. до лікаря? Що це має бути? за лікар. Я не думаю, що тут треба виділяти окремо щитовидну залозу. Я думаю, що це має стосуватися організму в цілому. Да? І в принципі профілактичні огляди один раз на рік або за необхідності, да? залежно від віку. Це може бути іноді навіть два або один раз на два або три роки. Ну, в принципі, раз на рік то оптимальна буде частота. Цього може бути достатньо для того, щоб забезпечити. Такий загальну да профілактику різних захворювань або забезпечити їх раннє виявлення. Ну, крім того, є групи пацієнтів різного ризику, і ми ж з вами розуміємо, що з віком потреба в медичному спостереженні вона збільшується. Ну і звісно, що наявність якихось інших захворювань або проживання в якомусь специфічному регіоні. Це теж може бути додаткові ризики, які дозволяють віднести тих чи інших пацієнтів до групи високого ризику. Ну і звісно, проводити дослідження відповідно до. Вітер. Але мається на увазі, що угу. кожна людина вона має звертатися до сімейного лікаря, да. який скаже, Не тогі, що ні, коли її... горить, да, а регулярно. Який відповідно скаже, чи угу. їй треба звертатися на якісь додаткові дослідження про обстеження, мається на увазі пройти, а чи їй треба частіше ці обстеження проходити чи рідше. А повертаючись до. Ракоші та подібні залози. Я підозрюю, що це є певна група захворювань, які можуть по-різному проявлятися своїми симптомами, чи є якісь характерні симптоми, які можуть наштовхувати нас чи людину на думку, що ось вона може мати таку хворобу? Окей, Цікаве питання. Справа в тому, що рак шитовидної залози досить гетерогенна група. Ну, в принципі, це один з таких найдобріших раків, якщо порівнювати з іншими О, видами карциному. Гарна новина да, на сьогодні, так, абсолютно. Да. І більшість раків шитовидної залози десь 85%, Це папілярні карциноми, які ну досить такі доброзичливі карциноми. За 10 років виживаність пацієнтів становить близько 90-95%. Тобто, це дійсно такий е, сприятливий варіант раку. Ну, почути про рак, що це таке доброзичливе захворювання. Ну, ну я розумію. Ми з, минулого разу таки, в цій це... студії говорили про меланому, яка це як відомо, надзвичайно агресивний да. вид онкології. Так. так серед раків шитовидної залози є агресивні. На щастя, вони зустрічаються набагато рідше. Десь один відсоток серед всіх раків шитовидної залози це анапластичні карциноми або е, низькодиференційовані карциноми. Ціноми такі карциноми вони є дійсно агресивними, і звісно, що це завжди, як правило, несприятливий сприятливий прогноз. Виживаність дуже низька. Є ще медулярний рак, який розвивається з цеклітин. Він теж досить складний і він більш агресивний, але теж на щастя він спостерігається лише в 5%. В відсотках а, випадків. І тут головне це рання діагностика, рання і коректна діагностика. І тут ключову роль відіграють саме фахівці. На той ендокринологи, які е, мають запідозрити, що щось не так, да? і е, безумовно, це е, перший, перший, в першу чергу лікарі ультразвукової діагностики. І знов таки тут багато залежить від того, в які руки потрапив пацієнт, наскільки освіченим є лікар і наскільки він правильно використовує ті чи інші діагностичні алгоритми і системи. Тому що е, поздивитися ультра, е, під ультразвуком, що то видно залозу і сказати, що вона збільшена. На то багато розуму не треба гарні освічені лікарі вони використовують спеціальні системи, ті які чітко за критеріями оцінюють ризик. Того, що якесь вузлове, вузлове утворення є підозрілим на злоякісну патологію. І тут йдеться про ультразвукову діагностику. Ультразвукову так? діагностику. Тобто, вже на етапі ультразвукової діагностики можна запідозрити, що цей вузол або кілька вузлів є підозрілими на рак шитовидної залози. І надалі лікар приймає рішення, чи потрібні додаткові дослідження, як правило, ну що видно, залоза це благодатний орган, тому що він знаходиться з поверхні, і він легко доступний для того, щоб отримати з нього матеріал. І частіше за все, за таких сумнівних умов, лікар робить. Аспіраційну пункційну біопсію, тобто, ну, грубо кажучи, да, шприцем проколюється шитовидна залоза і витягується певна кількість клітин шитовидної залози для подальшого цитологічного дослідження, і цитологічне дослідження знов таки може. Сказати, наскільки підозрілими є ці клітини. Цитологія ніколи не дає діагноз, що це 100% рак. Вона дає заключення відповідно до класів. І знов таки тут важливо, щоб цитолог був освіченим і грамотним і правильно оцінював і інтерпретував ту картину, яку він бачить. І досвідчені цитологи, які, наприклад, працюють в нашій лабораторії, вони все оцінюють за міжнародною системою БТЕЗДА і відповідно до цього, оцінюють, мають клітини, які оцінюють отримані під час біопсії ознаки злоякісні. Або вони просто атипові, або вони виглядають як нормальні клітини без пухлинного ураження. Ну і відповідно до цих шостих шости класів за батездою відбувається оцінка цитологічної картини. Ну І за певних потреб, там де е, цитологічне заключення дає там, третій, четвертий або п'ятий клас за батездою, тобто якась атипія неясного значення, або підозра на те, що злоякісний процес, в цьому випадку американська асоціація. Теорідологічна і НСН рекомендує проводити молекулярні дослідження. Чому раніше все, що було, підозріле, одразу вирізалося. А в принципі, як вирізати шитовидку? Як правило, всю робиться все відразу. І людина далі живе без шитовидної залози. Ну, нібито дрібниця. Да? І п'є гормони да, до кінця гормони. Свого життя. Але справа в тому, що це не тільки економічне навантаження на людину, це ще й навантаження на здоров'я, бо будь-яка замісна терапія. Вона все одно відрізняється від нормального функціонування шитовидної залози. І звісно, що це може спричиняти якісь додаткові наслідки і ускладнення. Ну і наразі всі приходять до того, що необхідно використовувати органозберігаючий менеджмент. Да? І там, де це можливо, краще по. Терпіти, враховуючи, що рак не такий злий, да? подивитися, поспостерігати цю людину, впевнитися в тому, що це дійсно рак, видно зози, і тільки після цього йти на операцію. Тобто існують вже, якщо ми так спростимо це uh -huh. пояснення, над сучасні методи, які дозволяють uh -huh. от, визначити з точністю близькою до 100%, чи все все-таки рак uh -huh. і його треба лікувати, ось таки у такий uh -huh. радикальний спосіб, чи це якась менш небезпечне захворювання, uh -huh. і можна його спостерігати, uh -huh. чи якось консервативно. Абсолютно. і, в принципі, ну, наші спеціалізовані заклади, такі як інститут ендокринології, центр ендокринної хірургії. Вони використовують самі оці міжнародно визнані протоколи да, пошагової діагностики і прийняття рішень, залежно від ОЗІ, цитології і молекулярних досліджень. І я вам маю сказати, що молекулярні дослідження вони вже є доступними в Україні, вони можливі і ну, треба цим користатися. Звучить оптимістично, будемо сподіватися, що так воно і є насправді. А нашим слухачам ми, як завжди, бажаємо не хворіти і ходити до лікарів в першу чергу для якоїсь профілактики, щоб якщо раптом щось відбувається, то бачити його на ранніх стадіях і вирішувати. Я нагадую, що це. Медлабораторія на радіо НВ. І сьогодні в гостях у нас була Оксана Сулаєва, доктор медичних наук та заступник директора з наукової роботи лабораторії CSD. Дякую вам, пані Оксано, і дякую всім, хто був сьогодні з нами. Почуємося рівно за тиждень. Дякую.